Ми вирішили написати цей сюжет після того, як побачили ось цю феєричну новину зі славної ДНРії. 16-летний Адам Кадыров удостоился звания «Почетный гражданин Донецка». Распоряжение о награждении наследника чеченского лидера подписал глава администрации города Николай Волков. Тобто Холуї з Ордло вирішили не відставати від трендів і теж з розбігу лизнули усі філейні місця як особисто Дона Кадирова, так і його грядного синка. Ой, вибачте, почесного жителя міста Донецька. А почесний він, мабуть, тому, що як Щур побив на камеру беззбройного хлопця. Пам'ятник ще, блін, йому поряд із Леніним поставте. Але тут треба відзначити, що подібне позорище – це далеко не перший прогин місцевих колаборантів перед чеченським Доном. Згадайте, наприклад, як ще за життя той же Геша Дубовой нахвалював життя у Чечні. Мовляв, процвітання там таке, що мама не горює. Чечня сейчас это, наверное, Чечня, не знаю, витрина, Чечня, образец. Чечня живет эталонно. І ми ще тоді звернули увагу, що донецькі зрадники намалювали собі в голові приблизно таке ж майбутнє для окупованого Донбасу. Мовляв, Москва їх буде грошима завалювати, а умовний Пушилін на них жирувати та пам'ятники собі коханому за життя будувати. Территория определена, техника на месте. К строительству мечети все готово. Новая святыня появится в Ахматовском районе Грозного. Она будет носить имя главы Чеченской республики Рамзана Хаджи Кадырова. Але у нас для колишнього МММщика у цьому світлі дуже погані новини. Щоб сидіти на грандіозних дотаціях, ну як Чечня, потрібно зовсім небагато. Щоб в Москві тебе як мінімум поважали, а ще краще побоювались. А бути просто вірним Холуєм в руському мірі – це не професія. Тут такого добра більш ніж вистачає. Тому особисто ми не здивуємося, якщо Пушилу замість бабла нагородять позачерговою нарадою з Санією Захарченко. Ми будемо приходити по мертві. А рулити в Ордло поставлять якраз якогось чеченця. Останні і так вже активно піджимають під себе окупований Маріуполь. Та апетити донів тільки зростають. 50% металургічного комбінату імені Ілліча, одного із крупніших підприємств України, тепер контролює 25-літній чеченський підприємець Валид Корчагин. Это семья, приближенные Кадырова и родственники депутата Госдумы Адама Делимханова. При цьому ще сильніше вражає наївність місцевих адептів секти «Путін в віді». Вони явно слабо уявляють собі, що таке сучасна Чечня. У всіх перед очима, умовно кажучи, кадри з центру Грозного, побачені колись на ютубчику. І колаборанти вірять, що і Донбас під Москвою буде виглядати так само. Пушилін, города ДНР будуть встановлені по опиту Чеченської республіки. Але думати так можуть лише ті, хто взагалі не в курсі, як насправді побудована імперія Кадирова. Імперія, де лише декілька сімей купаються у розкоші. А як живуть інші люди, ми вам зараз покажемо. Ви дивіться, в якому стані знаходиться наше село, яке розрушило в отрій чеченській війні. Це типове село у Чечні, і навіть одного погляду достатньо, щоб зрозуміти. Дотаціями, якими Москва засипає регіон, тут і не пахне. Розруха, злидні, відсутність найелементарніших зручностей. От де справжня Чечня, а не в центрі Грозного. Я не художник і не писател. Знімаю, що я являюся фактами, приятно вам або неприятно. Смотрю такий палачевний ситуація жителів нашого села. Ба більше, окрім байдужого ставлення влади, у місцевих жителів є ще одна глобальна проблема. Сильні паводки постійно руйнують їхні будинки, а без допомоги держави відбудувати житло заново люди не можуть. От посмотрите його дом. После 2002 паводки этот дом был вот на дороге, унес. Вот так живут люди. Здавалося б, у чому складність? Пишіть заяви, готуйте документи. Вже кому-кому, а чеченцям Путін явно не відмовить. Але, як показує практика, все не так просто. Затвердити заяву повинні чиновники підконтрольні Кадирову. А у них для земляків несклану вимога лише одна – 70% відкату. Виділені денежні средства для виплати компенсації постраждалим – 60-70% відкат. А чи зможеш ти нарешті щось відбудувати, нікого не хвилює. І тут ще важливо пам'ятати, що фонд Кадирова і так по 10% з кожної зарплати та пенсії до общаку забирає. Фонд Кадирова – це такий республіканський общак. З бюджетників туди збирають по 10% від зарплати, з бізнесу – до половини доходу. Тобто ось звідки гроші на розкішне життя, дорогі подарунки, утримання футбольного клубу «Ахмат», а ще іменні мечеті для батька, дядька та якихось дальніх родичів. Глава Чечні Рамзан Кадиров відкрив воскресіння в Ізраїлі мечеть імені свого отця, першого президента Чеченської республіки Ахмата Кадирова. Торжественна церемонія пройшла в арабській деревні Абу-Гош під Єрусалимом. Скажемо більше, з цього ж общака оплачується і гуманітарка, яку потім з помпою презентують як допомогу нужденним від матері Кадирова. Президент Росії Владимир Путін підписав указ о награжденні орденом почета Аймані Кадировой, матері глави Чечні.
С начала специальной военной операции благотворительный фонд, который возглавляет Аймани Кадырова, направил более 18 тысяч тонн гуманитарного груза жителям ДНР и ЛНР. Тобто по факту Кадыров и его родина роблять собі піар за гроші свого бідного народу. Адже поки Чечня показово бере шефство або допомагає окупованим територіям. Маріуполь станет лучше, чем был. Чечня помогает в восстановлении города. Свої ж чеченці замерзають у недобудованих будинках і рятуються тим, що топлять сушеним гноєм. Ну ж, бо Скабєєво, Попов, будуть жартики з цього приводу? Адже якщо дровами – це середньовіччя. Отопление домов дровами добавляет жизни на Украине атмосферу средневековья. Причем раннего, его еще, помните, называют темными веками. То что же про гній говорить? Але ані у тіктоках Рамзана, ані у сюжетах пропагандистів про холодомор... Блэкаут означает также серьезные перебои с водоснабжением, отоплением, канализацией и связью, включая интернет. Про нюанси обігріву жителів Чечні – жодного слова. Подумаєш, замерзають холопи, баби, якщо що, ще нарожають. І це не якісь чужі для Дона люди, як населення того ж Донбасу, а свої земляки, єдиновірці. Але поза політикою Чечня – це територія бідності, свавілля і найголовніше – страху. Адже не дай Боже, хтось із типу гордих горців посміє поскаржитись на своє убоге життя. Знаєте, наприклад, що сталося ось з цим чоловіком? Откат 2 тисячі, кожні півгода дати комусь. Ви самі смотрите, от таке положення у нас селі. Так от майже одразу після публікації відео його будинок банально спалили. А всю родину намагались видворити за територію республіки. Вокруг мене біля 3 вистріли. Якщо ти, твої дочери живих, остатися потрібно. Говори свой муж дурное, если ты так не скажешь, тебя синевая дочери и тебя не будет. Коли ж люди самі поїхали жити у Дагестан, їх там не залишили у спокої. Чоловіка-правдоруба постійно били та викрадали, поки останній не записав вже нове відео. Ні, не про корупцію, а з вибаченнями перед Рамзаном. Я извиняюсь, це була ошибка. Прошу далі такими ж людям, як я, не ошибатися. І це ж не якась дивовижна та унікальна історія. Таке у сучасній Чечні відбувається постійно. Причому кадирівські головорізи не жаліють ані літніх людей, ані жінок. Так одна з жительок Чечні звернулася особисто до Кадирова. Мовляв, Рамзан, задумайся про народ. Ви ж у нас і забираєте зарплату, не давая донести додому. Тільки вам потрібно кушати, тільки вам потрібно піти. Як же ви над нами змиваєтесь? Тебе не заботить, навіть якщо ми умремо від голоду. А величезні гроші у цей час на розкішне життя наближених йдуть. Це протирічить всьому, що написано у священному Корані. Своим артистам ты будешь дарить квартиры, машины, по 50-100 тысяч даришь им. Но почему ты простым людям ничего не даешь? Тобто, доволі собі логічна та ненадумана претензія. Якби Кадиров хоча б трохи поважав свій же народ, він скинув би крихти зі столу та голодних у Чечні не було. Але система побудована так, що кадирівцям набагато простіше показово карати неугодних, так щоб інші дивились і боялись щось просити. Поступок жінки осуждає все населення району. На зустрічі з руководителем адміністрації, голови і правительства Ісламом Кадировим зібрались колеги, родственники, старейшини і просто неравнодушні жителі муніципалітету. Хто там в Донецьку мріє про нову Чечню? Готові ось так платити данину та вибачатися? Там за одне ось таке відеозвернення до Путіна. Просим отнестись по-человечески к нашим родным. Складывается мнение, что целью командования не является победа в войне, а цель – уничтожить работоспособное мужское население Донбасса. Усіх на наступний день піймають і будете у каталажках вибачення записувати. Тим паче, що давити іновірців для Рамзана та компанії – справа богоугодна. А ще немає сумнівів, що жителі Донбасу офігіють від інших божевільних ініціатив глави Чечні. От ви знали, наприклад, що мудрий Дон змушує зійтись давно розлучені пари? Чеченський лідер поручив Абазову страшно відповідальну місію – помирити всі розведені сім'ї республіки. Духовенство, глави сіл і районів, начальники поліції повинні вияснити, чому люди розвелись. Що за маячня, спитаєте ви, і опинитесь за крок від вибачень. Рамзан сказав зійтись, значить зійтись. А хто не хоче, того змусять. Бывших жен и мужей принудительно воссоединяют, хотя некоторые развелись более 10 лет назад. Мы в первую очередь обратились в ЗАГС. У них же информация документальная есть. Мы у них взяли полностью справки, сведения с нашим районе, начиная с 97-го на сегодняшний день. Всі це чули. Від РАКСу вимагають документи по розлученням ще за 90-ті роки. Тобто ви можете вже у новій родині 20 років жити, а тут оп, і приходять люди з автоматами. Мовляв, будьте ласкаві до колишньої повернутись.
Воссоединять семьи в аулах и городах Кадыров поручил рабочим группам. В каждой такой группе по муфтию, старейшине, главе администрации, сотруднику органов, участковому. Ну и нарешті найголовніше. Можна скільки завгодно потішатися над смішним та самозакоханим дурником або його порожніми погрозами. Ну, Україна – це закритий вопрос, то не інтересна Польща, то... После Украины, да, если будет команда, да, мы 6 секунд, да, покажем вам, на что вы способны, да. І весь мир ми перевернемо, навіть рака поставимо. Але на превеликий жаль, за обгорткою багатства та всевладдя ховаються сльози та гори сотень тисяч людей. Людей, яких Кадиров на початку зрадив, а потім і продав. Адже рублі з Москви для нього виявились набагато важливішими за могили предків. За рублі можна бити єдиновірців, катувати їх, змушувати вибачатися літніх людей. Я извиняюсь, это была ошибка. Тому всім, хто, проживаючи на окупованих територіях, вирішив рівнятися на Чечню, рекомендуємо тричі подумати. Дасте слабину один раз і щось переграти буде вже пізно. Адже знахабнілі від безкарності кадирівці розтопчуть та не помітять навіть найвідоміших та затятих турбопатріотів. Особливо, якщо останні не захочуть віддати заводик, пароплавчик та й в цілому щось цінне. Завиєте так, що ЗСУ будете щодня кликати та координати кадирівців зливати. Але якщо не почати це робити зараз, то з часом вже може бути запізно.